Сьогодні Баранівка намагається у святкуванні не поступатися Києву, Харкову чи Донецьку, адже тут гостей міста зустрічають танцювальними флешмобами. Грамотою за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста, багаторічну співпрацю з органами місцевого самоврядування, ініціативність, високий професіоналізм та з нагоди 446-ї річниці міста Баранівка нагороджуються Устудімов Анатолій Олександрович, депутат обласної ради, директор державного підприємства «Баранівське лісомисливське господарство».